Повторні мінування у Миколаєві та чи можливо знайти мінерів – дивіться у випуску. В ефірі новини на UA: Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. «22 червня на електронну пошту Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло анонімне повідомлення про замінування супермаркету «Велмарт», розташованого навпроти автовокзалу, магазину «Фокстрот», Миколаївської обласної інфекційної лікарні і всіх православних церков міста. На зазначених об'єктах працювали служби екстреного реагування. Тамара Чуган прийшла за продуктами до супермаркету «Велмарт», що знаходиться біля автовокзалу. Про те, що приміщення заміновано, жінка дізналася від людей, які стояли біля вхідних дверей магазину. Люди стояли до мене години-півтори. Я вже хвилин 40 стою. Рятувальники вже пішли, але ніхто нічого не говорить. Буде працювати магазин чи не буде, буде там хтось чи ні. Коротше кажучи, не зрозуміло, які наші подальші дії. Ми повинні йти чи стояти. Антон Івченко, заступник начальника 4-ї державно-рятувальної частини, говорить, що інформація про мінування супермаркету «Велмарт» надійшла об 11:00. Евакуйовано з приміщення 700 людей. По прибуттю на місце була продіяна взаємодія з адміністрацією об'єкту, була проведена евакуація персоналу та відвідувачів. Також за інструкцією було встановлено автомобільно-пожежний гідрант та прокладена підготовлена магістральна та робоча лінія. У магазині «Фокстрот», що знаходиться на вулиці 6-й Слобідській, про мінування дізналися о 11:45. Одразу почали евакуацію персоналу та відвідувачів, говорить адміністратор Сергій Лабик. Відразу евакуювали всіх людей, це порядка десь 80 чоловік. В магазині всіх вивели одразу. Вдруге мінують Миколаївську обласну інфекційну лікарню. Станом на 12:33 територію перевірили, вибухівки не знайшли. Пацієнтам та персоналу нічого не загрожує, говорить головна лікарка Світлана Федорова. Мені зателефонував черговий лікар, вже черговий лікар спостерігав за всім цим, і коли вже було знято, все перевірено, черговий лікар відзвітував, що все знов налагоджено. Тобто людей евакуюють? Люди на місцях, все нормально. В соборі Касперівської икони Божої Матері, що на Садовій, про мінування сповістили працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. На момент мінування в храмі нікого не було. Мені подзвонили з самих ЧС і попередили, що замінування всіх храмів. Нагадаємо, з понеділка, 17 червня, Миколаєві щодня анонім мінує об'єкти. На електронну пошту рятувальників і поліції надсилають повідомлення про мінування різних інфраструктурних об'єктів міста. Кілька разів вказувалися всі лікарні міста, дитячі садки, зоопарк, аеропорт, церкви. Повідомлення не підтверджуються. Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини UA: Миколаїв. Анонім надсилає повідомлення про мінування інфраструктурних об'єктів Миколаєва на електронну адресу поліції та ДСНС з 17 червня. Олександр Федієнко, голова правління Інтернет-асоціації України, говорить, що мінерів можливо знайти, але на це потрібно багато часу. 100% знайти практично нереально. Треба розуміти, як відбувається телефонний дзвінок. Тобто або це за допомогою мобільного телефону, або це за допомогою фіксованого телефону. Якщо ми кажемо, що це за допомогою фіксованого телефону в якійсь квартирі, то знайти можливо. Якщо ми кажемо, що це за допомогою фіксованого телефону, наприклад, телефон-автомат, то це можливо при уразі, якщо там десь знаходяться якісь камери відеоспостереження, які будуть в подальшому поліція аналізувати, дивитися, тобто це такий довгий процес слідчо-оперативних дій. І якщо це мобільний телефон, який на контракті, то, звісно, теж можна знайти. А якщо це мобільний телефон на припейді, тобто це телефон, коли людина купила сім-картку і використала тільки один раз для того, щоб здійснити цей дзвінок, то знайти також неможливо. А якщо електронною поштою, то знайти, на мій погляд, можливо. Але для цього потрібно виконати відповідні процедурні дії. На жаль, кіберполіція, вона досить у цих питаннях інертна, законодавством вона обмежена, тому що для того, щоб зробити якісь відповідні дії, допустимо, по відношенню до операторів, їм потрібно отримати рішення суду, а це, знаєте, там волокіта, а у них там відповідних справ там вистачає, ну вони не беруться особливо за такі справи. Але в принципі це можливо. Ще півгодини в ефірі телеканалу UA: Миколаїв триватиме ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїй колезі Олені Клепі. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин о 13:30.